Спільною грамотою Надвірнянської райдержадміністрації і районної ради з нагоди Дня молоді за активну молодіжну політику нагороджено Станицю Надвірна Національної скаутської організації «Пласт», молодіжну раду працівників державних установ, громадську організацію «Надвірнянський туристично-інформаційний центр», молодіжну громадську організацію «Паланка» села Біліославе Національної скаутської організації України «Пласт», товариство «Агапи Божої Любови» село Гаврилівка та студентську молодь Надвірнянського коледжу. Відзначення проводили голова Надвірнянської РДА і голова районної ради. Хочу вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, успіхів, наснаги, терпіння навіть часом, всіх людських благ, все саме мирного неба, саме основне і затишку. Все найкраще. Дорога молоді, слава Україні! Треба сказати, що всі часи сторінок історії української держави молодіжний рух і молодь відігравала дуже вагому роль в встановленні державності України. Для прикладу наведу вам дві революції, які відбулися нещодавно в нашій державі. Це Помаранчева революція, Революція Гідності. Вона була ініційована і поштовхом у її проведенні було якраз студентство, школярі і молодь, українська молодь. Так само з історії України вам відомо, що такі визначні діячі, як Степан Бандера, як Роман Шухевич, належали до громадських організацій, зокрема до Пласту. І їхній національний патріотичний дух формувався якраз в цих громадських організаціях. Я радий, що на території Надвірнянського району діє багато громадських організацій, які займаються національно-патріотичною, духовною і культурною вихованням нашої молоді Надвірнянщини. Ще більше радий, що ми сьогодні маємо змогу привітати вас з Днем молоді, яке відзначали минулої неділі, побажати вам здоров'я міцного, злагоди, достатку, миру над головами вашими. І нехай Господь Бог допомагає вам зараз через громадську роботу, а в подальшому у вашій праці досягти висот і в розбудові нашої української держави. Скаутська організація «Пласт» був задуманий на початках своєї діяльності як напіввійськова організація, як резерв майбутнього українського війська у час визвольних змагань. Зараз це трошки інакше. Зараз це крутий відпочинок з патріотичним ухилом, велика самостійність, дивовижні походи. Звичайно, для цього дітям потрібна велика матеріальна база. Бажаю хотів відзначити, що сьогодні у нас невелика кількість в цьому залі. І це питання національно-патріотичного виховання, воно тільки зараз в державі, на кінець, на 25-й річниці нашого незалежного смислу, наскільки воно важливе і наскільки цьому питанню, на жаль, наші вороги приділяли багато уваги в попередні часи російської окупації і Радянського Союзу. Ми стоїмо на порозі того, що ми маємо зрозуміти, що без розвитку, підтримки таких організацій, як ваші організації, неможливий поступ вперед в загальновиховному процесі. Оскільки, дякуючи північному сусідові за незалежність України, треба буде ставати постійно, такі молодіжні організації, як скаути, пластуни, варто би розвивати на повному серйозі. Таке ставлення, як зараз дає нам районна адміністрація, це є дуже похвально і дуже не для нас, а для них, для нашого майбутнього. Це є дуже добре. Так що ми вам дякуємо.